Ми все більше стаємо розумними, екологічно розумними. Намагаємося думати не тільки про себе, а й про нашу планету, про нашу землю. І знаєте, так прекрасно, коли ми все ж таки сьогодні матимемо змогу поговорити про це детальніше. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про те, про що говоримо майже що ефіру. Про те, що наше життя повинно бути більш екологічним. Чистого повітря на нашій планеті повинно бути ще більше, або буде погано. Так от, щоб не допустити погане, бо ми говоримо тільки про прекрасні новини в нашій Україні. У нас сьогодні у студії Ганна Крисюк. Доброго ранку. Ініціаторка глобального міжнародного проєкту Greening of the Planet. Так, доброго ранку. Доброго ранку і доброго ранку Україні. Ми дякуємо, що ви знайшли час і завітали до нас, тому що ми знаємо, що у вас зараз дуже щільний графік, намагаєтеся ще й далі робити корисні справи. Проте ми хотіли взагалі розпочати з того, що давайте розпочнемо все ж таки з того, що нещодавно, навіть цього року, ви за один день посадили 5 мільйонів дерев. Правильно? 5 мільйонів 540 тисяч. Але це ми садило 110 країн, в 110 країнах, всіх областях України, всіх куточках. І насправді цей такий масштаб, це світовий рекорд України, який був порахований на кількості дерев, він тільки завдяки людям і тим, хто взяв на себе відповідальність це організовувати. О, так. В 110 країнах світу Україна є рекордною серед всіх країн, тому що в нас дуже тісна співпраця з Державним лісовим агентством, яке нам допомогло із посадковим матеріалом, і інструкцією, щоб це правильно висадити, щоб ці дерева жили, за що особливі слова вдячності Юрію Віталійовичу. І Міністерство закордонних справ, яке з допомогою своїх посольств дуже сильно підсилило. 50% країн – це заслуга наших дипломатів. Клас. І Міністерство довкілля, які допомогли із експертами, і самі особисто брали участь, і кожним організатором в областях. І що дуже важливо і знаково, ми коли цю ініціативу запроваджували в Україні разом із Сергієм Анатолійовичем Гайдачком, то для нас було дуже знаково, щоб це був об'єднуючий фактор людей, щоб на одній площадці люди були різного віросповідання, різної політики, різних бізнесів, статів, і не ділилися ні по грошовому цензу, ні по політичному, ні по духовному. І мені здається, нам це вдалося, тому що після України, коли об'єдналося 50 тисяч людей за один день минулого року, і потім були різні активності, акції, екофоруми, екозабіги, конкурси малюнків, дуже багато активностей, фактично об'єдналося весь світ, ну я так можу сказати, більше 50% країн, які є на планеті. І сьогодні в проєкті це 140 країн світу, які за один день 110 висаджували дерева, а інші долучилися. І завдяки яким ми вже провели таких 5 великих масштабних акцій по світу. Причому, що після нас, що нам дуже приємно, насправді дуже в багатьох країнах, і в Україні в тому числі, наскільки ця тема є актуальною, ці глобальні виклики, почалися державні програми, зокрема навіть держава президента України, зелена країна, створюємо ліси разом. І це стало трендом і брендом. А як народилися ініціатива така? Ініціатива, я маю безпосереднє відношення до книги рекордів України. Я сьогодні вам принесла. Ви тут все прочитаєте і побачите, щоб я не забирала багато ефіру. Можливо, правда, тут теж стане рекордсменом. Так, це така стане чоловіча функція, тому я вам дарую книгу рекордів, а вам історію озеленення України і для каналу таку підставочку, щоб ви завжди були в ефірі дуже легко і просто, навіть з телефонів, а не тільки камери. То ініціатива почалася 2,5 роки назад, коли восени ми фіксували рекорд 8 тисяч посадкового матеріалу. Посол Норвегії спільно з однією компанією, не буду казати якою, щоб не була реклама. Я спочатку здивувалася. Я, як генеральний директор Книги рекордів України, кажу, та ні, це нереально. А потім, коли приїхала туди, ви не уявляєте оце. От такі підставочки ми даруємо всім. Як це прекрасно. Озеленювачам. Так, а зачекайте. Треба ставити. Став. А, ну, дай. Робити. Так. Перевіряємо. Так, покажіть мені, куди повернути. Так. О! Її тримається. Оце я розумію. Ви тепер в зеленому онлайні. Ви знаєте, я з радістю долучуся до вашої акції. По-перше, тому що це ну, безмежно зручно. Так. Ми вам подаруємо ще, щоб всі не переживали. Так, Таран, я собі ми дякуємо нашому Дмитру, партнеру, який це робить із Сумщини. До речі, наш організатор, який дуже натхненний, він всім старається, щоб всі мали такі підставки, щоб всі були онлайні, бо щоб комунікувати з світом, насправді ми спілкуємося, ну, в день це мінімум 20 країн. Кожна країна
країна кожного дня якісь активності робить. І цей об'єднуючий фактор, він дуже важливий. Але так, як в 10 квітня ми робили акцент на деревах і висадили 5,5 мільйонів дерев, тоді об'єдналося за один день близько 3 мільйонів людей по цілому світу. Це дуже багато. І ми перераховували разів 20, я вам відверто скажу, бо навіть на сайті, в групах люди, коли висаджували дерева, щоб геолокацію поставити, де вони є, щоб правдивість підтвердити, і це було рекордом, дехто через те, що не вміє, як користуватися, в Тихому океані наставили кілька дерев, хтось там написав, що він мільйон, і це ж все треба було перевірити. І в нас, правда, десь біля 2 місяців часу тільки забрало сортування, ну, тобто ми зафіксували рекорд тільки підтверджених фото, відео і протоколами дерев і людей, які були. А тепер з ініціативи нашого ще одного співініціатора Сергія Анатолійовича Гайдачука, він каже, от у нас є 2 місії проєкту об'єднання людей і висадження дерев. От давайте тепер ми будемо об'єднювати людей, бо це саме основний фактор, для чого ми це робимо, щоб змінити філософію мислення людей цілого світу, не йде справа про Україну. І ми 30 жовтня, користуючись нагодою, хочемо запросити всю Україну долучитися до об'єднання людей, дотримуючись абсолютно всіх карантинних правил і норм, хто має ПЛР-тест, хто має вакцинацію, хто дійсно здоровий. У нас будуть всі антисептичні засоби. Ми розбили 24 години, тепер уже з п'ятниці ми стартуємо, щоб було рівно. Четвертій годині починаємо, четвертій висаджуємо мільйонне дерево. І всі питають, чому мільйонне дерево? Ви ж людей об'єднуєте. Як отак? Мільйонна людина буде садити мільйонне дерево. Вау. Так. Така ініціатива. Так що я запрошую або перше дерево висаджувати у прямому ефірі в п'ятницю, в четвертій в ботанічному саду Гришка, або мільйонне дерево в четвертій годині. Вже в четвертій годині в п'ятницю ми теж в прямому ефірі, навіть багато країн включається, тому що зміною часової пояса у нас дуже багато висаджує Канада, Корея, дуже багато. І їм це дуже зручно. Кажуть, слава Богу, що після обіду. Ви все починаєте зранку, а в наші ніч. І ми вже зможуть всі долучитися. Це а така... як долучитися? По областям? Дуже просто. Насправді, ми зробили, враховуючи, ми ж вже третій раз такі великі масштабні акції, бо ми робили акції до Дня Незалежності України, вся Україна висаджувала. І оце 10 квітня висаджували мільйон дерев, щоб висадити, висадили 5. То ми даємо можливість, у нас є велика міжнародна експертна група експертів, дендрологів, екологів, лісівників, вони нам дуже багато допомагають в цьому плані, ми ж не фахівці. Ось, і вони допомагають, рекомендують, яке дерево можна садити, і людина може навіть на своїй присадибній ділянці посадити, знаючи, яке дерево. І нам найкраще, так як ми говоримо про об'єднання людей, щоб це були перше зараз, враховуючи ситуацію, невеликі групки людей, 4-5, але здорових людей. Друге, щоб вони садили великі дерева. В нас зайшли, я не буду казати, які, але ну, всі можуть побачити на Green Planet, партнери великі. Ми зробили собі акцент висадити в цій акції об'єднання людей 50 скверів, і в нас вже буде їх більше, бо тільки 20 забезпечує посадковим матеріалом один з ключових партнерів. Вони закупили на дуже велику суму, це більше 3 мільйонів гривень, великі дерева. Вони підтримують і нашу ініціативу, і ініціативу президента, що дуже важливо. І ми тут показуємо свою консолідацію, бо є якісь спекуляції, я хочу всіх запевнити, що в нас немає якихось там чвар, непорозумінь. Ми не робимо проект для піару, чи самопіару, чи якихось дивідендів. Ми не плануємо йти в політику, нас це не цікавить. То я займаюся бізнес-клубом, рекордами, соціальними проектами, так само інший співорганізатор Сергій Анатолійович, організатори наші. Тобто ми не говоримо про бренди і політику. Ми, ну, це тут іде людська синергія і зміна філософії мислення людей. Поки ми самі, ті, хто топові люди, хто займають керівні посади, не будуть показувати приклад інших, ми ніколи не об'єднаємо людей. А ось, знаєте, цікавий момент, все ж таки, у нас в ефірі ми піднімали вже тему саме висадки дерев і розповідали про те, що є дерева, які можуть не приживатися на території України, в наших умовах. У нас теж така є ситуація. А от які саме дерева будуть саджатися? Ми минулого року висаджували сквер партнерів і дипломатів, і мені було дуже прикро, що нам надав неякісний посадковий матеріал підрядник, бо ми ж за це платимо кошти, причому великі гроші, це сотні тисяч гривень, які допомагають нам різні партнери, а вони не прижилися, ми за ними доглядали, дякуючи Київзеленбуду, який нам допомагає, бо ми ж не можемо за всіма деревами слідкувати. І дуже просимо кожного, хто висаджує, будь ласка, один раз у 3 дні на першому році приходьте, поливайте своє дерево, доглядайте з ним, воно точно виживе. А коли люди, які висаджують, от правда, деякі для піару забувають про нього, то воно та як і людина, і не воно не виживає. Тобто до всього треба ставитися з любов'ю і віддавати частинку себе, тоді все буде добре. І ми, правда, і з послами, і з депутатами, і організаторами, от навіть 2 тижні назад ті дерева, які померли на алеї, це були дуби,
Ми повністю всі пересадили за свій рахунок, купили їх, дякуючи нашій Ліліані Дмитрієвій, яка є голова експертної групи. Вона дуже болісно це пережила, і вона особисто приїхала. Ми пересадили разом з Київзеленбудом, дали спеціальні добрива і будемо доглядати, бо нам прикро. Ну, правда, я не хочу, щоб ми робили акції заради акції або заради піару. Ми в цьому категоричні. Якщо висаджують дерева, будь ласка, за ними доглядайте. Ми готові заплатити, навіть якщо люди не мають грошей, які хочуть зробити на цьому піар. Пані піар. Ганна, а ще є один такий момент на завершення, буквально запитання, яке хвилює глядачів і нас. Київ – місто каштанів. Чи з'явиться в Києві більше каштанів? Чи все ж таки це будуть трішки інші? Я думаю, так. І ми по каштанах, у нас навіть є така пропозиція від посла Хорватії. Ух ти. Я не буду казати, бо, в принципі, це рішення має приймати Київзеленбуд і міський голова. Але в нас є інвестори, які готові інвестувати в парки приватні, готові відродити каштани, навіть без піару і так далі. Їм це не цікаво. І ми це будемо робити. От зараз, 30 числа, я запрошую всіх. Я думаю, що згодом ми це будемо анонсувати, відроджувати. Ми маємо можливість і фінансову, і з різних країн українці готові допомагати, бо вони бачать результат. І дуже прозоре, абсолютно калькуляція всього, що відбувається, вони можуть брати в цьому участь. І для цього треба зайти просто на сайт greeningplanet.org, зареєструватися, що ви хочете бути чи учасником, чи партнером. А якщо висаджуєте дерево, висадивши його, зробити фото з геолокацією, відправити на мапу. Все просто, об'єднуємо зусилля, об'єднуємо людей і з любов'ю відновлюємо екосистему землі. Боже, це прекрасно. Пані Ганно, на цій прекрасній екологічній ноті ми вам дякуємо за те, що ви робите таке велике діло. Ми, звісно, долучаємося до цього діла. Я вас запрошую. Для вас подарунок, для правди, тут буде окреме деревце. Вау! Вау, клас. Ми не маємо змоги тепер просто відвертітися від того. Вам чесно, щиро дякуємо за ту справу, яку ви робите, і те, що ви закликаєтесь таким своїм прикладом все ж таки робити нашу екологічну систему кращою. Я вам дякую за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на канал «Правда тут», тому що матеріалу там багато. А ще буде приємніше, якщо ви залишите свій коментар і скажете, що вам подобається, чого вам хотілося ще дізнатися у нашому ранковому ефірі. Скоро зустрінемося.